прямому ефірі на каналі ТВ 5 новини у студії Ігор Білашев. Вітаю. Запорізька область сьогодні знову на четвертому місці в Україні після Одеської, Дніпропетровської та Києва. У регіоні понад 1100 нових хворих на COVID-19. 10 людей померли, 281 пацієнт одужав. Такі дані останньої доби наводить лабораторний центр МОЗ України. Продовжує лікуватись 28 391 хворий, із яких 1681 в стаціонарах, 26 710 вдома в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. За останню добу обстежено 2734 особи, виявлено 1103 інфікованих. 29 років української армії, з них майже чверть на війні. 6 грудня Україна відзначатиме День Збройних Сил. Військову службу нині несуть більше 200 тисяч українців. Про міць, традиції та гумор в армії – Луїза Шубіна далі. Українська армія – одна з найбільших у світі. 19-те місце за чисельністю, до 250 тисяч військовослужбовців. І ще майже мільйон резервістів, що навіть більше, ніж у США. Наш досвід ведення війни з однією з найсильніших армій вивчають в країнах Європи, Сполучених Штатах Америки. 6 грудня Збройним силам України виповниться 29 років. З них чверть проведені на війні. В Україні не було потужних збройних сил до 2014 року. І, на жаль, та біда, та війна, яка прийшла в наш дім, вона змусила державу створити високопрофесійну, потужну і компетентну армію. Бюджет на військо у 2020 році став одним з найбільших за всю історію – понад 117 мільярдів гривень. Для порівняння, у 2013 році становив усього 18,8 мільярдів гривень. Закуповується нове обмундирування, техніка і озброєння. Дуже хочеться, щоб кожен з вас відчував впевненість в собі, в державі. До Дня Збройних Сил запорізькі військовослужбовці отримали чергові звання, нагороди від оперативного командування, Міноборони і місцевої влади. В цей день ми вітаємо запоріжців, які несуть гідну службу в різних частинах та підрозділах Збройних Сил України. Ви – гордість запорізького краю. З честю продовжуєте славетні, звитяжні бойові традиції вільного козацтва. Зберігся в українській армії навіть традиційний козацький гумор. Хлопці, які були більш такими габаритними, важковаговиками, могли там десь в парадійках іменуватися як малюк, а там якісь такі невисокі, худощаві, там богатир або там Ілля Муромець, ну в такому плані. Тобто гумор був постійно. Та перш за все – дисципліна і звитяга. Луїза Шубіна, Андрій Позняков, ТВ5. Вони обрали важкий шлях – допомагати тим, хто цього потребує. 5 грудня весь світ відзначає Міжнародний день волонтера. Він існує вже більше 30 років, проте в Україні особливого значення набув лише з початком війни на Донбасі. Втім, є й такі, для кого волонтерство – це справа всього життя без прив'язки до певних подій. Про одного з відчайдушних альтруїстів Запоріжжя готова розповісти Милослава Бондаренко. Тож, хто він – дивіться у сюжеті. Знайомтесь, хоча хто його у Запоріжжі не знає. Це Юрій Вдовцов. І його буденне життя складається зовсім не з офісної роботи. Він – головний керівник волонтерської групи «Angels». Щодня його справа – допомога дітям-сиротам, дитбудинкам та інтернатам. За 10 таких проєктів, як «Гармонія сердець», «Гармонія краси», 12 дітей попали в сім'ю. І допомога дітям приносить Юрію не тільки радість. Нещодавно він отримав нагороду, тепер він один з кращих волонтерів України. Така відзнака ділиться чоловік величезне щастя. До речі, і досить несподіване. В суботу роздався дзвінок з Києва. Сказали, що мене номінували на волонтерську премію. Насправді я нічого как бы, не чекав, нічого не сподівався. Я думав, що просто буде якийсь там диплом, ну, або благодарність за ті волонтерські або соціально полезні діла, які ти робиш. Тоді ж нагороджували переможців в онлайн-форматі. Втім, через викладання у школі волонтера Юрію довелося слухати привітання через екран монітору. Отримати ж свою нагороду попросив колегу. Дякую вам. Велике дякую.
Волонтерська історія Юрія почалася ще 12 років тому. Тоді він і гадки не мав, що це стане сенсом його життя. Коли це случилося в 2007 году, я просто ради хайпа, можна сказати, їхав в інтернат просто хорошо провести время з друзями. Но на самом деле, ця поездка стала переломною в моїй житті. Мені захотілося к ним приїжджати чаще, какие-то давати нові знання, емоції, делать какие-то крутые івенти, щоб у них как бы в житті налаживалися самочувствия, какие-то они получали нові знання, возможности. Можна сказати, щоб ми стали наставниками для них. І за ці роки була зроблена величезна робота. Різноманітні поїздки, масштабні фестивалі і залучення відомих зірок українського шоу-бізнесу. І це лише мала частка зробленого. Крім фестивалів, були це поїздки в оздоровительні лагеря, де оздоравлюється 400 дітей-сирот міста Запорожжя Запорізької області, де ми з волонтерами проводили квести, дискотеки, мастер-класи. Самые такие еще яркие. Мы перед Новым годом делали новогодние сказки вместе с волонтерами. «Вчера на хуторе близ Диканьки», «Снежная королева», «Бременские музыканты». І хоча щасливих дітей вже сотні, а то й тисячі, благодійна справа Юрія лише починається. І навіть карантин цьому не завада. Мы готовим проект ко Дню Святого Николая. Он будет проходить для трех детских домов города Запорожья. К ним посетит Святой Николай со всеми нормами, принесет подарки. Очень хочется ко Дню защиты детей провести фестиваль «Гармония красы». Очень хочется. И не только волонтерам, но и детям, потому что им это не хватает. Поэтому мы надеемся, что когда-нибудь карантин закончится уже в ближайшее время и начнется праздник. І ті поїздки, які ми робимо. До речі, така нагорода – найкращий волонтер року – це неабиякий подарунок до ювілею Юрія. 4 грудня йому виповнюється 35 років. Мирослава Бондаренко, Артем Герасимов, ТВ5. Змінити світогляд. У дитячому театрі «Свія» глядачам презентували зовсім не дитячу виставу. Історія про маніпуляції та жорстоке ставлення до доброї людини, але із затримкою розвитку, змусило глядачів сумувати та навіть плакати. Проте і без жартів не обійшлося. Кирина Тімко далі. На сцені дитячого театру «Свія» – прем'єра моноспектаклю «Курчатко з букваря». Щоправда, сюжет п'єси не зовсім дитячий. Герой – 26-річний Мауно із затримкою розвитку розповідає про своє життя. Я маю на труп, перший клас. Не бреши, каже поліцейський, ти не можеш вчитись в першому класі. Ти вже хлопчик дорослий. Самотній, наївний, але з доброю душею. З таким героєм трагікомедії знайомляться глядачі. Міркування про людей та заняття, що захоплюють хлопця, змусили відвідувачів щиро сміятися разом з героєм. І не менш щиро сумувати. За сюжетом герой залишається без бабусі, яка опікувалась ним. Тож протягом всієї вистави Мауно носить дві речі, які завжди із ним у сумці. Цей герой дуже прив'язаний в своєму житті до двох речей. До речей, які дають йому найкращі згадки. Згадки про школу дає йому буквар, і згадки про бабусю дає йому курчатку, яке йому вона зв'язала, зробила, змайструвала. Незважаючи на всі життєві перипетії, на всі життєві труднощі, він щось не несе біля серця. Режисерка вистави Світлана Ємець розповідає, говорити на серйозні теми цікаво як глядачам, так і молоді, яка працює в театрі. Я намагаюся ставити нові спектаклі, зовсім нові спектаклі старшими групами. І дітям в 13-16 років стають дуже цікавими, власне, гострі теми. Вони хочуть грати драму. Навіть якщо не драма, а трагікомедія, як сьогодні, наприклад, то вони хочуть піднімати серйозні питання. Їм не цікаві казки. Їм цікаве щось, що вони бачать навколо, але що недостатньо висвітлено. Втілив образ Мауно актор Максим Кондратов. В театрі він працює вже 3 роки. І колеги, і сам артист розповідають, до театру у нього особлива пристрасть. Уроки вчить заздалегідь, а додому приходить, коли театр зачиняється. Весь свій вільний час Максим віддає улюбленій справі. Насправді, в звичайному житті я мало емоційний, менш подвижний. І тому в театрі, на сцені, де я можу відчути усі ті емоції, всі ті почуття, котрі я ніяк не можу відчути в звичайному житті, я відчуваю тут, і тому у мене від театру залежність. У заході від акторської гри і відвідувачі театру багато хто прийшов на виставу вже не вперше. Враження, як завжди, чуттєві. Знову плакала, тому
що будь-яка вистава в цьому театрі спричиняє сплеск відчуттів. Так, зараз була дуже важлива тема піднята, тому дуже важко про це спокійно говорити. Мені декорація сподобалась та як виступав актор. Уже в п'ятницю у театрі представлять іще одну прем'єру «За дверима». Карина Тімко, Олександр Булгаков, ТВ5. Карантин. Це слово увійшло в наш побут і асоціюється з деякими обмеженнями. Але не для майстрині Тетяни Мельник. На виставці, яка нещодавно відкрилася у Бердянську, дівчина представила витинанки, які були створені навесні нинішнього року, саме в період загальнонаціонального карантину. Історія створення виставки «Витинанок» почалася наприкінці березня, коли студентка Бердянського педагогічного університету Тетяна Мельник поїхала до Павлограда відвідати своїх батьків. Я поїхала на неділю домой, ну так случилось, що перестав їздити транспорт, об'явили карантин, і мені прийшлося залишитися вдома на 3 місяці. З собою, відповідно, ніяких принадлежностей не брала, тому прийшлося зробити все з того, що було вдома. Була проста чорна бумага, стекло і канцелярський нож. Дівчина вже багато років займається витинанкою, тому саме цей вид декоративно-ужиткового мистецтва допоміг їй не тільки позбутися нудьги, а й створити цілу серію робіт. Центральне місце на них займають птахи та гілки терну. Бо всі мереживні малюнки присвячені найулюбленішому твору Тетяни – ті, що співають у терні – австралійської письменниці Колін Маккаллоу. На птичок мене вдохновила книга Колін Маккаллоу «Поющая в терновнике». Я слушала аудіокнігу. Я чаще всего, когда я вырезаю, вышиваю, чем-то занимаюсь, я либо слушаю аудіокниги, либо слушаю музыку. Виставкову залу для витинанок, які були створені Тетяною Мельник в період карантину, надало перше антикафе Бердянська «Час є». Тому саме і тема така «Співаючи в тернах», тому що це наче про людей, які трошки закриті в якимось обставинами, але все одно проявляють свою творчість, і все одно це треба бачити, це треба робити, це треба ділитися цим своїм натхненням з іншими людьми, тому що навіть коли ми в 4 стінах, ми можемо щось творити, щось вигадувати, щось робити. Виставка «Витинанок» працюватиме ще протягом 2 тижнів. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Продовження документального циклу «Великі міграції» дивіться далі на ТВ5. Це була остання інформація у випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Побачимось о 17:00.